здається, ви привели мене. Тобі не варто перейматися. Правда ж, Венсдей? Дякую, Річу. Ха, радий старатись. То що, дівчатка, готові пограти? Головний приз сьогодні – це воля. А що ми повинні робити? Так, розкажи. Виберіть свого персонажа. Тепер ви можете його виставити на карту. Якщо всі готові, новий сезон гри в кальмара оголошено відкритим. Ха! Аго, мамі! Що робитимеш, коли виберешся? Всім учасникам підготуватись. Розпочинаємо змагання. О, ви теж це чуєте! Музика просто крутезна! 1, 2, 3. Ціль виявлено. Ви вибуваєте зі змагання. Отакої! Що це зараз було? Аго, Меган, а який у нас план? Ну, ми її схопимо. Замрітно. Головне не... Ой! А! Аналіз руху. Тільки не падай. О, ні! Поразка. Наступний раунд. Аго, то ти гадаєш, що ти тут одна з лазерами? Отримуй! Помилка, помилка. Жодної помилки тут немає, подруго. Я просто найкраща. Вітаю з перемогою, Мега. Це лише початок. Цікаво, що далі? Ваше нове завдання. Вам треба буде зібрати пазл на стіні. Щось аж надто просто. Час пішов. Починайте. Кучиш до пазла. Ну, кучиш. Меган, здається, в нас збігається малюнок. Я доберу інший. Ого, як вони це зробили? Аго, Хаггі, чого стовбичиш? Допоможи нам? Так би одразу. Це ж останній? Погляньте, ми встигли. Мені здається, це двері на наступний рівень. Спробуємо їх відчинити. Нумо, заглянемо. Ова, Нумо, вперед. Стривайте, зачекайте на мене. Ой, оце боляче. 3, 2, 1, почали. Не відпускайте. Вони надто сильні. Ну жбо, тримайтеся. О, ні, ми так просто не здамося. Ну жбо, вдається. Ми що, програли? Перемога монстрів. Егегей, от і хто сумнівався. Чудова робота, командо. Ми проходимо далі. Тільки от невдахи, мені не команда. Не можу дочекатися наступного змагання. Учасники, зробіть один крок уперед. Таке просте завдання? Оце й усе. Ще нічого не розпочалося? Візьміть зброю. Ватні палички для велетнів? 1, 2, 3. Нехай стоїть найсильніший. Стережіться, лялечки. А що ж, хто на мене? Підходьте. Я страшенно зголоднів. Смакота. Ось буде бути ще. Хаггі, що це ти робиш? Хм, дуже смачно. О, здається, я знайшов добавку. Він нам усе зіпсував. Це ж не за правилами. Якби не гра, я б його задушила. Делішес. Дякую, що погодували. Ой, щось мені зле. Тримайся! Що? А-а-а! Вибач, мамі. Це все газики. Аго! Я що, залишився сам? Ге-гей, я переможець! Можна без оплесків. Оце негідник. Хто переміг? Я переміг! Хаггі найсильніший! Ура, ура, ура! Наступне завдання значно складніше за попередні. Іди, роздай їм. Ге-гей, печиво! Хаггі, тебе ніхто не годує, Либонь? Що, я знову перший? От так, я знову переміг. У-ху! Це не той конкурс. Що, щастя, тільки не це. Та як воно відкривається? Чудово, треба бути дуже обережним.
Треба бути дуже обережною. Я не можу знову програти. Так, тут треба задіяти секретну тактику. Так буде значно легше. Яке тверде печиво. Потрібен міцніший інструмент. Мене ніхто не зупинить. То що, досі на місці? А можна не черстве печиво? Апчхи! Отакої. Воно розсипалося. Ні. Оце невдаха. Лазерний зір значно корисніший за зайві руки. У мене все готове. Приймай, лялько. Прийнято. Ви пройшли. Отакої. Не можу повірити. Ми протестуємо. Робіть собі, що хочете. Бали кажуть самі за себе. Але ж це геть нечесно. Я подам на тебе до суду. Здається, розпочалося. Міняймося. Припиніть. Фух, здається, встигла. Аби лиш мені пощастило. Тільки не слайм, тільки не слайм. Фух, здається, поталанило. Егегей. За теорією ймовірності, у мене теж щасливе відро. А, так я й знала. Це що означає, що я вже програв? Можеш підійти? Що сталося? Відро заклинило. Чи можеш перевірити? Зараз подивимося. Вчора працювало. Оу, оце мокро. Ха, чудова робота, Хаггі. Що відбувається? Шалений сором. Купився невдахо. Не на того напали. Добряче ти йому дошкулив. Наступний конкурс. Ну, ми перевіримо вашу влучність. Здається, цього разу не вдасться схитрувати. От і як подолати це випробування? Так, все просто. Чи не так, Дейве? Тримай, іди на до стінки. Так добре. Ага, а тут будуть ваші снаряди та знаряддя. Робіть свій вибір обачливо, адже у вас лише одна спроба. Мені здається, я не впораюсь, а я готова ризикнути. Я буду першою. Дещо нагадує Angry Birds. Розпочну з червоного, якщо ти не проти. Стривай, це не все, Дейве. Вдягни мішень. А, вже, гаразд. Тримайся, Дейве. Що? Я на це не підписувався. Ну що, рухатиметься? Зберися, Меган. Вогонь! Промахнулася! Ну ж, богець дороги! Пропусти професіонала! Лови, Дейве! Ти вважаєш, що я на це поведуся? Воу! Ха-ха! Оце ти даєш! Тепер моя черга! Тобі від мене не втекти, Дейве! От хто так зав'язує шнурки? Мамі тобі допоможе! Аго, що відбувається? Це ж геть нечесно! Отакої! Пожалійся, матусі! От, а тепер підготуйся! Тепер тобі від мене не втекти! Будь ласочка! О-оу! Еге ж, вітаю нового переможця! От а хто там мав сумніви щодо мене? Що? Як їй це вдалося? О, я тобі цього не подарую, мамі! А тепер танцювальний батл! Хаггі, йди! Чи ти, Меган? Ну ж би не підводи! Оце так пощастило! Ну гаразд, не думаю, що вони встоять перед моїм танцем! І завершальне па. То я пройшла? Це було жахливо. Що? Ви геть на цьому не розумієтеся? Ну ж, Хаггі, ти впораєшся. Ти чемпіон. Я вуличний танцюрист. Це моя стихія. Випробуй себе в чомусь іншому. А тектонік? Чуваче, це казна що? Що? То тобі просто забракло смаку. Король полишає цей будинок. У мене є план. Я знаю переможний танець. Ми точно переможемо. Згодні? I dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Оце я розумію танець, а не ці дригання під музику. Це я про тебе зараз, Хаггі. От що не так? Я ж головний хореограф. Як він міг так зі мною вчинити? Пане Хаггі, вас варто припудрити. І ти собі, тут я зірка, це ж моє шоу. Що ж далі? Сподіваюся, ви готові до наступного випробування. Якщо воно кулінарне, то вже ж готовий. Хвилинку. Так, я готувався до цього протягом всього життя. Агов, куди ти попрямував? Залиш мені. Як це жорстоко. Чого це світ такий несправедливий? Ви, напевно, зголодніли? Це вам. Ова, сила силен на солодощів. Час пішов.
Так смачно! Я би й сама все з'їла. Агов, залиши мені! Вам мене не випередити! Це не буду. Полуниці! Час вийшов. Оце я об'їлася. Учасники 1, 2 та 3. За фантиками переміг номер 1. Погляньте, Венсдей! Де? Так краще. Напевно, що втекла. Справді. Ну, ще раз. Ось наш переможець. Тримай кубок. Цього разу перемога моя. Ознайомтеся з новим випробуванням. Вимірювач сили. О, це вже мені до снаги. Я буду першою. Зараз покажу їм Тур де Франс. Вімкнути другу передачу. Третю. Що? От і як її подолати? Зупинися. Фух, це було просто. Вона його мало не зламала. Ну ж, бо наступний. Ну що ж, Хаггі, ми впораємося. Тільки цур ти перший. Гаразд. А що з тренажером? Бррр! Мамі! Я пас. То ми перемогли? Отакої. Так я і знав. Що там далі? Наступне завдання – червона лінія. Вам треба пройти від початку до фінішу, не заступаючи за лінію. Але ж як? Ви либонь жартуєте? Стаєш на початку лінії та йдеш нею, як по бордюру. Що може бути простіше за це? Збагнули? Ха, дуже легко. Чудово, почнімо з тебе. Тримай пов'язку. Я впораюся навіть із заплющеними очима. Відійдіть. Гаразд, тепер візьміть по коробці. Мамі, гоу! Ага. Так, мамі, не забувай про баланс. І про нас не забувай. Ха-ха-ха. Це геть не смішно. Твоя черга. Залюбки, вам не збити мене зі шляху. Це ми ще побачимо. А! Оце пастка. Розійдіться. Іди, Хаггі. Легко. Ха! Місячною доріжкою пройшовся вашою мрією. Готова? Заряджай. Маленький крок для Хаггі і величезний кидай крок для… За що? Ха, перевершили тебе. Давай на 5. То хто переміг? Цей раунд без переможця. Проходьте, не затримуйтесь. Чи ще довго? У нас ще купа справ. Це точно. Чи бачите секретну кімнату? Вам туди. Звучить доволі просто. Ходімо, друзі. Ось і чудово. Ти знаєш, що робити, Владе. А вже ж. Тоді прошу. Дякую за вечерю. Дуже просто, кажете? Це ми ще побачимо. А-а-а! Випустіть! Тут вампір! А-а-а! Ага, знаю. Здається, він відстав. Аго, куди ти? Іди до мене! Випустіть! Хвилинку. Чудово. Час вийшов. Ви впоралися? Я гадала вже, це не закінчиться. Дивись, у нас новий рахунок. Цей раунд для двох. Ляпас із кремом. О, готуй щоки, Меган. 1, 2, 3. Почали. Готуйся до поразки. О, такої. Дружба, Меган. О, можеш так не напружуватися. Тебе немає шансів проти мамі та її довгих рук. Не можу повірити. Мамі перемогла. Уху! Де моя нагорода, малюку? Від мамі можна було очікувати якогось брудного прийомчика. Такого саме брудного, як вона сама. Мені просто забракло слів. Зголодніли? Так, цікаво, що у мене під баранцем. Фуги, дота! Учасники, на старт! Я що, в раю? Гам-гам! Боже, що з ним коїться? Чи ти бачиш те саме, що і я? Він просто чудовисько! Це шедевр! Чи можна мені ще? Ого! Забирай! Ням, дякую! Конкурс? Дай-но сюди! Мене годі зупинити! Що він накоїв? Це був найкращий конкурс! Побільше би таких! Спекотно сьогодні! Як щодо дощу? Ого, сила селена грошей! Ола, я зможу придбати собі нову прошивку! Не забувай, що я мама і маю більші потреби! Дай-но сюди! Хаггі, поверни! Вилов на стіл. Пані та Хаггі-Ваггі. Фух, навіть полегшало. Це не чесно. Ну, ми припустимо на око, скільки тут. Вже, вочевидь, менше. Вона що, божевільна? Меган, чим ти думаєш? Нестерпна. Варто радіти найменшому. Перемогла Меган. Ха, не в грошах щастя. Це ваші бали на поточному етапі.
Як добре. Я ж казав, що ні за що не повернуся туди. Потрібен лише один учасник для секретної кімнати. Хто це буде? Я згодна. Іде Хаггі. Гаразд, ласкаво просимо. Чудова робота, подруго. Я би теж туди пішов. Вже після роботи. Дякую, дівчата. Я би поділився, але від солодкого гладша їх. От і що цього разу? Чи всі зібралися? Трум-трік. Маммі, ти перша. Ну ж бо, ти лонглегс, тобі все до снаги. Влуч у кільце. Все просто. Що далі кинеш, то більше балів. Я все збагнула. До роботи? Ну, звісно, триочковий. Маммі, снайпер. Не шахраювати. Аго, я ж влучила. Це геть нечесно. Я спробую. Краще менше, ніж нічого. Обчислюю оптимальний кидок. Вітру немає, перешкода у вигляді червоного. Кидок. Оп, не вдасться, Меган. Трястя, я ж не шахраювала. То що, залишився я. Чи знаєте що? Я й цілитися не буду. Де ж він? Що? Як я пропустив? Не може бути. Гу-гу, де мій контракт із NBA? Бачили, як я можу? А? То що там далі? Зараз я всіх здолаю. Хе-хе. Маю конверт для вас. Що ж там? Це, вочевидь, якась пастка. О, може, солодощі? Тут бонусний бал. Але отримає його лише один із учасників. Чи ви готові? Друзі, напишіть у коментарях, кому має дістатися цей бал. Мені, Меган чи Хаггі. Ми на вас чекаємо. Та не забудьте поставити вподобайку під відео. Забудьте все, що було до цього. Якось геть підозріло. Мені це теж не до вподоби. Якщо там їжа, то я готовий. Тиша, вам треба розбити яйця об голову. Вперед! Об твою? Окей. Ну гаразд. Сподіваюся, тут десь є душ. Прийом, залізне чоло. Зараховано. Наступний. О, ну гаразд. Ну моя. Це здається м'яким. Де там твоє залізне чоло? Отримуй. І ще одне. Чи тобі замало? Ще й останнє. Маммі. Ой, гаразд, це все. Ти просто нестерпна. Іди, що робити? Смакота. Хаггі, ти впорався. Суцільна несправедливість. Абсолютно згодна. Уху, ще одна перемога для Хаггі. Мені здається, що рішення журі проплачене. А з мамі я б і сама зробила омлет. То що ж, учасники? Ось і проміжні результати. Хто ж переможе? Я! Ні-ні, це я! Бонусний бал отримує учасник. Скажи, що я! Отже, бонусний бал отримує Хаггі-Ваггі! Мої вітання! Не може бути! Це просто диво! Гей, дякую, друзі! От мій Хаггі переміг! Гей! Тримай! Ти на це заслужила! А ось моя воля! А ось вам не пощастило, дівчатка! А я так не вважаю! Ходімо, дівчатка! Що? Дякую, ти врятувала нас! Дженні, зачиняй! Залюбки! Аго, випустіть! Не смійте йти! Ага! Тепер ти проходь випробування! Ні! Аго, а що, власне, коїться? Гравця від'єднано! Вимкнення. Гравець залишив чат. Перезапуск. Отакої. Я знову саменька. Набридло. Алло, мамо? Так, лялька з гри в кальмара знайшла свою маму. Коли ти відповідаєш за гру в кальмара, часу на себе може не вистачати. Тому багато речей доводиться поєднувати. Наприклад, догляд за собою та підготовку реквізиту. Це може бути дуже зручно, особливо коли під рукою не виявилося форм для печива. Учасникам було не дуже приємно знайти у своєму печиві жмут волосся. Гра в кальмара – виснажливе заняття. Стільки стресу день у день.
що навіть лялька не в змозі впоратися із втомою. Так, побачити таке було великою несподіванкою для учасників. Джоуї хотів з'ясувати, що сталося, і розбудити ляльку. Однак та так солодко спала, що він передумав. Він навіть вирішив дати їй можливість відпочити і стати її дублером на час, поки вона спить. І хоч на перший погляд робота ляльки могла здатися простою, насправді Джоуї зрозумів, що це далеко не так. Слідкувати за учасниками справді виявилося виснажливо. Але Джоуї це не зупинило. Часто бувало так, що на іграх конкурси влаштовували не лише учасникам, але й ті, у свою чергу, не прогаблювали шанс затіяти конкурси для червоних. Так, одного разу Джоуї з командою вирішили, що буде весело розіграти червону. Вони прикріпили на його маску записку, яка мала похитнути його авторитет в очах колег. Пранк дався на славу. Ось тільки хлопці не врахували, що червоний швидко міг про все здогадатися. Він лютував, і в них було не так багато часу, щоб сховатися. Коли він увійшов до кімнати, то зовсім не міг нікого знайти. Кого звинувачувати, якщо нікого знайти? А ти знаєш, де сховалися учасники? Напиши в коментарях, де сховалися зелені. Перетягування каната – справжня класика на іграх. Дуже видовищне дійство. Але для ляльки, яка бачить його не вперше, це змагання вже дещо набридло. Щоразу одне й те ж. Цій грі бракувало якоїсь несподіванки. Тому лялька вирішила виправити ситуацію. Для цього вона вирішила підіграти одній із команд. Адже знала, що конкурсантів, що програли, перетворювали на м'які іграшки. Найголовнішим знаряддям ляльки були її очі, тому щороку Моніка приводила її на перевірку зору, щоб та могла справно виконувати свою роботу. Для ляльки окуліст був як дантист. Вона щоразу нервувала, тому без казусів не обходилася. Цього разу вона так сильно рознервувалася, що навіть підпалила лазером у каску лікаря, якому довелося виписати ляльці окуляри з товстими лінзами, тому що він прийняв лазер з очей за дефект зору. І це була велика помилка. Товсті лінзи не допомогли вирішити проблему з лазером, ба навіть зробили іще гірше. Щоб донька сильно не сумувала, Моніка придумала їй незвичайну розваку. Вона трохи вдосконалила шахи, щоб ті більше відповідали реаліям її роботи. І підшукала їй гідного суперника. Таким чином Моніка хотіла не тільки розважити нудьгуючу ляльку, а й розвинути у ній логічні навички. Адже якщо вона хотіла стати такою самою, як її мама, їй належало стати хорошим стратегом, який буде думати на кілька ходів вперед. Правда, самій Моніці варто було попрацювати над своїм терпінням, адже коли щось йшло не за планом, вона легко дратувалася. Зазвичай лялька чудово справлялася зі своїм завданням, але цього разу щось, вочевидь, пішло не так. Здається, її сенсори вийшли з ладу. Вона ніяк не може зрозуміти, хто з учасників рухається. Якщо вона не зловить тих, що рухаються, у неї будуть великі проблеми. Допоможеш їй знайти зелених учасників, які рухалися? Напиши в коментарях, хто рухався, щоб лялька не втратила своєї роботи. Ну як, вдалося знайти порушників? Скоріше напиши в коментарях. Іноді розпорядниця ігор давала учасникам додаткові завдання. На кшталт того, що отримав Джоуї. Нічого незвичайного. Просто сходити в магазин. Адже не завжди вдавалося поповнювати запаси всього необхідного. Джоуї потрібно було просто купити яєць та води. Правда, кількість необхідних покупок відразу не уточнювалася. Тому для нього це був неприємний сюрприз. Адже один незручний рух міг би зіпсувати завдання. Так як покупки були дуже крихкими. На щастя, Джоуї був напрочуд спритним хлопцем. Часом упоратися із завданнями було важко з низки причин. Наприклад, вирізати фігуру тупою голкою було страшенно незручною справою. Джоуї було прикро, що він був єдиним, кому дісталася тупа голка. Тому він вирішив скористатися допомогою ляльки. За час перебування на іграх вони встигли потоваришувати. Так що для ляльки було б радість допомогти Джоуї. На жаль, її лазер виявився занадто потужним. І замість того, щоб нагострити голку, вона її розплавила. Тепер завдання Джоуї стало ще важчим. Оце так допомога. За поразку в конкурсі Джоуї було покарано. Йому належало мити підлогу на базі червоних. І попереду була важка ніч. Можливо, він впорався б з миттям підлоги набагато швидше, якби червоні поважали його працю. Постійно їм треба
треба було пройти по помитому. Такими темпами на прибирання пішла б вічність. Джоуї потрібно було щось, що допомогло б зупинити червоних. Наприклад, костюм ляльки. Побачивши цю грізну сукню, червоні подумають, чи варто їм бруднити підлогу. Адже вони знали, що ляльці на очі краще не траплятися. Треба визнати, план Джоуї спрацював. Червоні справді стали більш акуратними. У наглядачки, здається, дуже багато роботи. Вона так напружено чимось захоплена, що, схоже, краще її не відволікати, навіть якщо це заняття ігри. Невже так складно не відволікати її хоча б під час її заслуженої перерви? Через нього вона програла і так розлютилася, що навіть випадково відправила його незрозуміло куди. У ляльки було мало друзів, тому вона була рада її дружбі з Джоуї. Вона часто навідувалася до нього в гості, щоб пограти разом. Чому не надто були раді інші учасники? Спочатку з нею радісно грали. Але це тривало недовго, адже коли вона вперше вступила в гру, стало зрозуміло, що програвати вона не вміє. Вона дуже швидко отримала своє, і з того часу грати з нею не дуже хотіли. Думаєте, сильні люди не плачуть? Ох, як сильно ви помиляєтеся! Зовсім як цей червоний. Він подумав, що купи фантиків від цукерок – справа рук ляльки. Вона була донькою головної, і їй багато сходило з рук. Але цього разу слід від фантиків привів червоного не до неї. Винуватицею виявилася наглядачка ігор. Схоже, вона була засмучена, а все через її улюблену мелодраму. Невзаємне кохання кого хочеш може засмутити. Навіть червоний не встояв і розтанув. Як міг Дон Карл так вчинити із Софією? Сюжет бив у саме серденько. Гірше було тільки те, що червоний з'їв все морозиво Моніки. Так, коли жінка засмучена, краще бути обережнішим. Особливо, коли вона ваша керівниця. Незважаючи на всю свою суворість, Моніка часто балувала своїх підлеглих. Правда, робила вона це у своїй манері. Подейкують, якось вона принесла подарунки для червоних. І ті були дуже спантеличені такою щедрістю. Але лише на одного з них чекав цінний сюрприз у вигляді підвищення. А інші рано раділи, адже їм пощастило набагато менше. Їх понизили і перевели до зелених. Схоже, їхній дружбі тепер кінець. Лялька, як і будь-яка дитина, хотіла проводити час із друзями. Але єдиними, хто з нею дружив, були її іграшки. Це не подобалося Моніці, тому та зробила для ляльки сюрприз. Тепер її чекало справжнє чаювання. Звичайно, учасники не надто були цим задоволені. Але чи був у них насправді вибір? Можливо, перш ніж боятися, варто було краще пізнати ляльку. Тоді Джоуї зрозумів, що вона зовсім не монстр. Скоріше, навіть навпаки. Дуже мила дівчинка. До того ж із талантом у кулінарії. Треба бути довірливішим, Джоуї. Хоч Моніка і була непристойно багатою, вона намагалася занадто не балувати свою дочку. Тому, коли лялька приходила за кишеньковими грошима, вона часто відмовляла їй. Через що тій доводилося йти на хитрощі? Наприклад, скористатися гравцями, щоб ті допомогли їй отримати бажані кишенькові гроші. У неї, на думці, якраз було одне місце, в якому грошей було достатньо. Головний банк гри. Подумавши, що це якесь випробування, гравці погодилися. Ось тільки ніякого такого завдання не було. І помітивши наглядачку, гравцям довелося робити все, щоб вона не подумала, що її хочуть пограбувати. Так, після таких викрутасів стежити за гравцями будуть ретельніше. Грати поодинці – це нудно. Лялька це давно зрозуміла, тому частіше знаходила собі компаньйонів серед червоних. Гравці не хотіли з нею грати, тому що вона шахраювала. А ось червоні погоджувалися. Діватися було нікуди. Зрештою, це була донька керівниці, яка так само не вміла програвати.
За грою час летить швидко, особливо коли граєш з улюбленою мамою. Правда, через це легко пропустити щось із виду. Наприклад, забути про те, що потрібно було вийняти печиво. Судячи із запаху і диму, воно підгоріло. Яке жахливе переведення ресурсів. Ситуацію терміново треба було рятувати, тому Моніка запропонувала ляльці почистити підгоріле печиво. Звичайно, у них це вийшло. І хоч мама з донькою були щасливі, не їм потрібно було вирізати фігурки. Великою несподіванкою стало скасування ігор. Джоуї з лялькою були збентежені, але незабаром Моніка розповіла про причину такого рішення. Вона чекала на малюка. Джоуї хотілося, щоб це був хлопчик, а от лялька дуже хотіла сестричку. Але поки що було незрозуміло. А як ви думаєте, на кого чекала Моніка, хлопчика чи дівчинку? Напишіть свій варіант у коментарях. Хоч лялька і жила своїм звичайним життям і ходила до коледжу з іншими ляльками, де вони вчили одна одну, але все ж цього разу дещо відрізнялося. Так як тепер у неї з'явилася мама. Її чекали незвичайні канікули. Коли всіх ляльок на час канікул возили в табір, за нашою дівчинкою прибула її новонабута мама. І тепер її чекали веселі канікули. Улюбленою забавою в цій сім'ї була гра в конверти. Моніка та Джоуї могли годинами грати в них, однак з появою Моллі настали зміни. На її думку, гра в конверти була дуже застарілою, тому донька вирішила показати батькам сучасні технології. І хоч на адаптацію пішов якийсь час, незабаром Джоуї та Моніка не могли відірватися від приставки. Моллі не була примхливою дитиною. Але ось попоїсти вона любила. Тому щоразу, коли її живіт бурчав, вона сідала за стіл в очікуванні її улюблених пластівців. І вона готова була поглинати їх вдень і вночі. Від чого б так само не відмовився і Джоуї. За роки сімейного життя він не їв нічого, крім карамельного печива. Тому йому, як ніколи, хотілося різноманіття. Однак пластівці були виключно для Моллі. Джоуї знову довелося їсти печиво. Що це, якщо не справжнє кохання? Він навіть на час готовий був їх вкладати, аби не засмучувати свою дружину. Як стати популярним у грі в кальмара? Підписуйся та переглядай просто зараз на TrumTrum3.